Знову вітаю вас на своїй кухні. Зараз буду готувати картоплю в духовці. Треба вибрати таку картоплю однакового розміру, нарізати на такі кружечки, не дуже тонкі, десь більше 5 мм. Скласти в зручну для вас мисочку, поперчити добре і змастити олійкою, так, щоб кожен шматочок був просочений олійкою. І потім посипати приправками. У мене паприка і хмелі-сунелі. І я хочу вас запросити до себе на канал «Вікторія Киба. Готувати смачно, легко». У мене дуже багато вже відео. У мене є плейлисти. Заходьте в опис, подивитесь там рецепт. А також в описі в мене буде багато посилочок на мої посилання, на мої відео, на мої плейлисти. Плейлисти є присвячені рибним стравам, першим стравам. Так, і тепер я змастила водичкою деко. І духовку включіть на 200 градусів. Змастила деко водичкою, щоб не совувався папір. І викласти одним шаром. У мене там вийшовся навіть другий шар. Я думала, вони приготуються, але нормально все пропеклося. 20 хвилин запікалося. І потім, як пройде 20 хвилин, достаємо і зразу прямо із папіра викладаємо в мисочку. Так, і деко ж залишається чисто. От бачите, як красиво вийшло. Тільки тепер ми солимо. І так добре солимо і додаємо чесничок, це по бажанню, чесничок по бажанню. І можна накрити кришечкою і дати трошечки постояти. А в попередньому відео в мене є салат, який буде теж зараз тут в кінці. І також я вас запросила до себе на канал. Так, запросила, але запросила, а забула вас, щоб ви підписалися, поставили лайк, залишили коментар. Ну, дивіться, як же класно вийшло. Люблю вас, бережіть себе, будьте здорові, все буде гаразд. До побачення.